Самі пішов військкомат, нас ніхто не до нас, є каліки, яких можна в армію брати. Чекати. Як шляхта починає, що ми робимо? Тут ми готуємо, ну і... Зима на Донбасі – це пекло. Це степ, в якому дуже холодні ночі, десь 30 градусів морозу, сніги. Я на собі відчув зиму на Донбасі в 2014 році. Ну, це нестерпне пекло, це дуже холодно. Ходити брудними ногами. Давайте поміняємося. Подивіться. Цю баню ми робили 3 дні. Спочатку ми викопали рів, накрили його спеціальною плівкою, мішками, щоб вона витримала хоча б мінімальну міну. Ну, пряме попадання вона не витримає, але 82-ку ми думаємо, що вона може витримати.